Інформаційний вечір на першому діловому. Для вас працює Ксенія Дворнікова. Вітаю. Міжнародні резерви України зменшилися на 5,5% за місяць і наразі становлять 19 мільярдів 401 мільйон доларів. Про таке повідомляє Нацбанк. Причини – значні обсяги погашень за державним боргом. У НБУ кажуть, обсяг міжнародних резервів покриває більш ніж 3 місяці майбутнього імпорту. Це достатньо для виконання зобов'язань України та поточних операцій уряду і Національного банку. На обслуговування та погашення державного та гарантованого державою боргу в іноземній валюті минулого місяця було спрямовано 1 мільярд 801 мільйон доларів. Загалом чиста купівля валюти Національним банком на міжбанківському валютному ринку забезпечила поповнення резервів на 160 мільйонів доларів. Вартість фінансових інструментів, зміна ринкової вартості та курсу гривні до іноземних валют у минулому місяці збільшилася на 80 мільйонів 700 тисяч доларів. Українці у травні продали доларів готівкою більше, ніж купили, на 25 мільйонів. Про це повідомив Нацбанк. Продаж перевищив купівлю після того, як 2 місяці поспіль навпаки. Американську валюту більше купували, аніж продавали. Загалом від початку року населення продало валюти на понад 71 мільйон доларів більше, ніж купило. Торік за цей же період показник був більшим – 966 мільйонів доларів. Безпосередньо американських доларів українці минулого місяця продали майже 916 мільйонів, а купили 928. Порівняно з травнем 2018 року обсяг продажу валюти банками населенню зріс на 13,2%. Зокрема, доларів США – на 8%, тоді як купівлі на понад 64,5%. Зокрема, доларів США – на 73%. Україна уперше потрапила до звіту Європейського бюро інтерактивної реклами і одразу посіла перше місце за темпами зростання інтернет-реклами у Європі. Бюро зафіксувало ріст у майже 27%. Далі у рейтингу йдуть Росія, Білорусь, Чехія і Сербія. 37 кілометрів цементобетонної дороги у Полтавській області збудує турецька компанія. Вона виграла найбільший підряд на будівництво. Держава на проект, а це 80 кілометрів дороги та 2 розв'язки, виділила близько 12 мільярдів гривень. Загалом дорогу будуватимуть 3 підрядники, які виграли тендери. Український Ростдорстрой, Альтком і турецька Онур. Більш стійкий до зносу цементобетон вирішили покласти, бо за добу цією дорогою проїжджають близько 15 тисяч автомобілів, до того ж 3 з 5 – вантажівки. Цемент для будівництва обрали українського виробництва, виготовлений за німецькими технологіями. Близько 5 мільйонів євро виділяє Німеччина для допомоги постраждалим на сході України. Про це повідомили у посольстві країни. На що саме спрямують кошти, дивимося далі. Федеральний уряд Німеччини в період до 2021 року продовжить надавати кошти на здійснення заходів невідкладної допомоги постраждалим внаслідок конфлікту на сході України. Зокрема, новий проект вартістю близько 5 мільйонів євро реалізується у територіальних громадах, що перебувають під контролем уряду України на території Луганської і Донецької областей поблизу лінії розмежування. Зокрема, кошти спрямують на гарантоване харчування і забезпечення проектами гігієни осіб, які найбільше постраждали внаслідок конфлікту, зокрема літніх людей, заявили у посольстві. Інші складові проекту передбачають забезпечення на зимовий період будівельними теплоізоляційними, а також паливними матеріалами тих осіб, що мешкають у найбільш неякісних та непристосованих для експлуатації у зимовий період помешканнях. Окрім того, діти, підлітки, літні люди і люди з інвалідністю отримають консультації і супровід соціально-психологічного характеру. Зазначу, останніми роками Німеччина вже надавала підтримку Україні обсягом майже у 6,5 мільйонів євро. Завдяки рішенню про виділення нових коштів, загальна сума допомоги сягнула понад 11 мільйонів євро. Український стартап Думайт Сістем залучив 50 тисяч доларів інвестицій від засновника бізнес-акселератора Feel Good Labs. Умови угоди не розголошуються. Думайт Сістем – це інтерактивні дашборди, документи зі статистичними даними у формі інфографіки. Ними користуються для зведення звітів відділів маркетингу і продажів. Більше про стартап розповімо менш ніж за годину. І далі новини компанії та ринків у нашому огляді.
Українська авіакомпанія SkyUp з 11 червня запускає рейс із Харкова до Парижа, а ірландський лоукостер Ryanair з 17 червня літатиме за маршрутом Харків-Краків. Про це повідомляє Інтерфакс Україна. Дані в системі бронювання SkyUp свідчать, рейс до Парижа буде здійснюватися двічі на тиждень, по вівторках і п'ятницях. Політ триватиме 3 години 45 хвилин. Ціни на квитки стартують від 2300 гривень. Ryanair літатиме до Кракова по понеділках і п'ятницях. Тривалість польоту – 2 години 5 хвилин. Вартість квитка в один бік без багажу стартує від 60 євро. Національна безпека Сполучених Штатів опиниться під загрозою, якщо уряд продовжить посилювати тиск на китайський концерн Huawei. Про таке попереджають фахівці компанії Google, повідомило видання Financial Times. Один із аргументів – необхідність вести бізнес із китайськими партнерами, чого нині через санкції Google робити не може. Компанія, зокрема, стурбована тим, що не може оновлювати свою операційну систему Android на смартфонах Huawei. Це спонукає китайців розробляти власну версію програмного забезпечення. Вперше про обмеження проти концерну заговорили у квітні, після повідомлень ЦРУ. Там вважають, телекомунікаційний холдинг фінансує Компартія Китаю, армія та розвідка. І через свої пристрої Пекін може займатися міжнародним шпіонажем і красти інтелектуальну власність. Німеччина посилює боротьбу з нелегальним працевлаштуванням. Відповідний законопроект ухвалили депутати Бундестагу. Йдеться про збільшення фінансування спеціального відділу митної служби, яке відповідає за протидію незаконним практикам на ринку праці. До 2026 року штат збільшить на 2,5 тисячі осіб, до 10 тисяч загалом. Повноваження самого відділу розширять. Зокрема, службовці матимуть право перевіряти не лише податкову діяльність будь-якого підприємства чи установи, а й умови, в яких проживає персонал. Відтак роботодавців зобов'яжуть надавати працівникам гідні умови проживання. Сполучені Штати погрожують Китаю новими митами. Про збільшення стягнень знову заговорив президент Дональд Трамп. Цього разу до 300 мільярдів доларів. Окрім того, Вашингтон готується до перемов із Мехіко. Раніше Трамп запровадив 5% стягнення з мексиканських товарів і обіцяв збільшувати тарифи, допоки Мексика не спинить потік нелегальних мігрантів. Обмеження набудуть чинності вже 10 червня. Атмосферна криза через непродуктивну економіку. У Багдаді надзвичайно забруднене повітря через викиди заводів із застарілим обладнанням. Над столицею нависає густий смог, а у нетрях та на околицях міста накопичуються тонни сміття. Віднедавна їх почали спалювати, чим іще більше провокують утворення смогу. Чиновники запевняють, взялися розробляти систему переробки відходів, а поки у Багдаді оголосили надзвичайний екологічний стан. І далі оглядаємо ситуацію на світових фондових майданчиках. Дивіться від аналітиків Першого ділового. Фондові ринки Азії майже всі закриті у п'ятницю. У Китаї, Гонконзі – вихідні у зв'язку зі святом, фестивалем човнів-драконів. Японські ж акції зросли, увага трейдерів направлена на зустріч лідерів держав G20, яка пройде у Японії у ці вихідні. У ході цього заходу має відбутися зустріч Дональда Трампа з Сі Цзіньпінем. За її підсумками, президент США має намір прийняти рішення про те, чи варто обкладати підвищеним митом нову порцію товарів китайського експорту. Європейські акції торгуються у зеленій зоні, оскільки інвестори аналізують останні позитивні новини, що стосуються торгівлі та світової економіки. Фондовий ринок України закінчив тиждень без змін. Індекс ПФТС залишився на тій же позначці. Фондовий ринок США відкрився у плюсі на сигналах про те, що Дональд Трамп намагається стримати торговельні конфлікти. Президент США пообіцяв інтерв'ю Fox News у четвер, що доб'ється укладення торговельної угоди з Китаєм. Ситуація на валютному ринку. Далі до вашої уваги. НБУ продовжує укріплювати позиції гривні. Станом на понеділок національна валюта до американської зросла на 20 копійок. На закритті міжбанку американський долар у купівлі і продажу подешевшав на 11 копійок.
Курс пари євро-долар незначно зменшився після публікації звіту про те, що обсяг промислового виробництва у Німеччині несподівано знизився у квітні. Дані за обсягом промислового виробництва Франції, звіт за обсягом роздрібних продажів з Італії за квітень вийдуть пізніше. Ціни на нафту виросли більш ніж на 1% у п'ятницю, оговтавшись після падіння до п'ятимісячних мінімумів раніше на цьому тижні. Підтримку надало повідомлення про те, що Вашингтон може відкласти введення торговельних мит на американські товари. Інформація про те, що ОПЕК та інші виробники можуть продовжити скорочення видобутку. Золото подорожчало до максимуму з кінця лютого на тлі зростання очікувань зниження ключової ставки Федеральною резервною системою США у 2019 році. Без суттєвих змін для вартості пального минула п'ятниця. Найнижчі ціни серед АЗС на Санойл та Катрал, а найвищі – на Шелл. Преміальний 95-й бензин став дорожчим на 1 копійку, і тепер його ціна – 31 гривня 48 копійок. На Сумщині зафіксовано найнижчу середню вартість пального – 30 гривень 46 копійок. На Чернігівщині ціна на 38 копійок вища, а найдорожче продають бензин у Луганській та Запорізькій областях – 32 гривні 4 копійки та 32 гривні 18 копійок відповідно. На АЗС «Санойл» та «Катрал» цінники найнижчі, а на «Шелл» – найвищі. Вартість дизельного пального залишається незмінною – 29 гривень 82 копійки. На Харківщині ціни нижчі – за 29 гривень. Найдорожчим дизель залишається у Тернопільській та Луганській областях. Серед автозаправних станцій найнижчі ціни на «Фактор» та «БРСМ Нафта», найвищі на «Автопорт». На 3 копійки зросла середня ціна на автомобільний газ. Тепер його продають за 13 гривень 64 копійки. Ціни варіюються в діапазоні від 13 гривень 46 копійок на Рівненщині до 14 гривень 8 копійок на Луганщині. На АЗС «Авантаж 7» за літр пального просять 12 гривень 95 копійок, а на «Автопорт» 14 гривень 50 копійок. Далі дивіться топ найцікавіших статей із бізнес-тематики у нашому огляді преси. В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Україна, Грузія та Азербайджан мають намір налагодити залізничний маршрут з Китаю до Європи і запустити його до 2020 року. Про це повідомив заступник міністра інфраструктури України Юрій Лавренюк. Зараз триває співпраця і робота зі створення кооперації трьох залізниць – Азербайджану, Грузії та України – з вироблення залізничного маршруту з Китаю до Європи через Каспій та Україну. У Каспійському морі азербайджанська залізниця оперує двома паромами. В «Укрзалізниці» на балансі також два парома, якими вони планують спільно оперувати. Зараз стоїть завдання виробити єдиний маршрут і єдиний плаваючий тариф, що дозволить збільшити пропускну здатність і направити всі вантажі через Україну, зазначив Лавренюк, якого цитує портал «Діела.UA». Верховна Рада відклала введення стандарту екологічної безпеки автомобілів Євро-6 в Україні з 2020 до 2025 року. Депутати проголосували за це рішення при прийнятті закону про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного та плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Комітет з питань податкової політики перед голосуванням запропонував поправку, якою внесено зміни до статті 2 закону про деякі питання ввезення на митну територію України та проведення першої державної реєстрації транспортних засобів, зазначає портал «Ліга.нет».
У звіті Державної служби статистики говориться, що розмір середньої номінальної заробітної плати в Україні побив рекорд, встановивши в березні 2019 року рівень середньої зарплати на позначці 10 269 гривень, тобто 385 доларів за поточним курсом. Наголошується, що цей показник перевищив рівень мінімальної зарплати майже в 2,5 рази. За даними Держстату, у регіональному розрізі найвищі зарплати отримують працівники Києва, Донецької, Київської, Дніпропетровської та Запорізької областей, наголошує портал today.ua. На цьому все, але більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua та YouTube-каналі Першого ділового. Не перемикайте!